У рамках конференції «Карпатська мобільність», окрім офіційних виступів, мала індивідуальну зустріч з головою Пряшівського краю та його колегами, повідомляє голова Закарпатської обласної ради Володимир Чобірко. З огляду на вже існуючі транскордонні напрацювання між Закарпатською обласною радою і Пряшівським краєм, вирішили укласти нову угоду. Нас чекають транскордонні проекти в рамках нового програмного періоду. Співпраця дасть можливість значно покращити ситуацію у сфері екології, інфраструктури, енергетики, туризму, безпеки у спільних прикордонних регіонах. Бачимо розуміння, підтримку на рівні держави і регіонів, а також бажання будувати спільне майбутнє. З нами разом були і голова Перечинської, і Великобрезнянської громад, зазначив Володимир Чобірко.